Россия выскочила, украинскую и российскую мову. И здесь это обвинувачение Юрия Бухова про скоєння злочину, який карається за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу «Розбій». Більш детально про цю підозру про її обґрунтованість буде говорити адвокат Юрія Гукова Вікторія Дінека, яка поруч зі мною. Я хочу вам розповісти про достатньо дивний, як на мій погляд, перебіг розгляду запобіжного заходу щодо Юрія Гукова. Отже, він був затриманий 23 червня в Харкові, коли прийшов у Харківський міський відділ внутрішніх справ з заявою про вбивство дружини. Його дружина Анна Савілюк була розстріляна 23 травня, за місяць до того, разом з Мозговим, який був командиром бригади «Призрак». І вона була його прес-секретарем, і тоді були розстріляні три автівки, де було 8 людей. Вони були всі розстріляні жорстко і жорстоко. Всіх нікого не залишили живим і навіть пораненим. У Юрія і у Анни троє малолітніх дітей. 12, 7 і 4 роки. Слід сказати, що останнім часом, внаслідок того, що в них були різні погляди, Юрій був проукраїнський. З цієї інформації про нього ви можете побачити, що він був досвідченим журналістом з доброю освітою, працював в центральних виданнях, зокрема в «Зеркалі тижня», і в виданнях регіональних, луганських. Дуже активно був громадським діячем, брав участь в виборчих процесах, був, зокрема, головою окружної виборчої комісії в Красному Лучі у 2012 році. Очолював різні медійні проєкти, був активним учасником Київського Євромайдану. І от він на початку травня він пішов в Айдар, він був одним з 5 перших засновників цього батальйону. А Анна мала інші погляди, вона підтримувала Новоросію і стала, як я вже сказав, прес-секретарем Мозгового. Юрій вмовляв її поїхати з Алчевська, вивезти дітей, але вона не погодилася. Ну і все кінчилося тим, чим кінчилося. Юрій був дуже пригнічений смертю дружини, був чорний абсолютно. І він зробив власне розслідування, хто це зробив, чому. І дійшов до висновків, про які він мені говорив, що це було зроблено однією з частин спецпідрозділу російського спецназу. Він навіть називав цю частину. І ну, це його інформація, я не маю жодних доказів цього. І він, власне, про це і написав заяви про злочин, яку приніс. Але виявилося, що він був в розшуці ще з травня, з початку березня, коли потерпілі за 9 місяців після того, як трапився цей виборок на початку червня 2014 року, подали заяву про злочин. До міліції в селищі міського типу Троїцьке, де вони мешкали, і де Юрій і ще інші бійці Айдара отримали усний наказ комбата Мельничука, щоб затримати сепаратиста, який там мешкає, і доставити його у розпорядження батальйону. Ну, вони його не затримували, більше того, Юрій там припинив бійку, яка була, і вони пішли з того дому. Тут більш детально буде говорити Вікторія, але знов-таки, хочу
хочу сказати, що ще одну річ. Я взагалі з Юрієм Гуковим не був знайомий, дізнався про нього, коли мій колега Олексій Світіков повідомив про те, що дається дар Юрій Гуков, журналіст, знаходиться під арештом в Айдарі за те, що він намагався припинити катування полоненого. Викликав швидку, але швидку не пропустили до полоненого, а його самого заарештували, посадили в підвал. Ну, я намагався сприяти звільненню Юрія Гукова, цього вдалося досягти. Але він навіть після звільнення він не бажав залишати свій батальйон, бо він казав, що це мій батальйон, я його створював, я хочу далі захищати мою Україну і місця, де я мешкаю, мої рідні місця. Але не хочу, щоб в батальйоні були катування, щоб було мародерство. І я хочу це припинити, хай комбат вибачиться переді мною і будемо воювати далі. І мені, знаєте, він був вдруге заарештований, між іншим, тоді. І мені багато зусиль вартувало, щоб все ж таки вмовити його поїхати. Зайдало, бо я боявся, що його просто там вб'ють. Ну і я його, зокрема, запрошував на роботу в ХПГ, і він з 1 вересня, як журналіст, працював у нас. Результат його роботи ви можете побачити, якщо зайдете на наш сайт. Він створив відеоархів у нас, він його постійно поповнював, писав до сайту, їздив в зону АТО у складі Україно-російсько-німецьких правозахисних місій з метою моніторингу прав людини. Займався обміном полонених, ну, дуже багато чого робив, був ефективним, був добрим працівником, але вдруг несподівано отаке трапляється. Ясно, що ми запросили адвоката для захисту його. Перше, що нас дивувало, що справа у впровадженні Генеральної прокуратури, і тому 25 червня рішення про запобіжний захід утримання під вартою ухвалював Печерський суд, ніхто інший, як сумнозвісна суддя Оксана Царевич, яка за 3 хвилини відеотелеконференції його посадила, навіть не спитавши ні про що, про склад родини, навіть не оцінювавши ризики, які має оцінювати відповідно ДПК. Але після того Генеральна прокуратура віддала розслідування, передала військовій прокуратурі міста Кривий Ріг, і він був перевезений до Криворізького СІЗО, де перебуває сьогодні. Санкція ця спливала 7 серпня 22.59. Ми подали апеляційну скаргу, і Вікторія Дейнека представляла його інтереси в Києві як адвокат саме в апеляційному провадженні. І от сьогодні о 16.35 має бути вже 5-те засідання в апеляційному суді, вже з іншими суддями. І це дуже дивно. В перший раз не було справи і не було телеконференції з Гуковим. Справу перенесли. Другий раз була справа, але не була організована телеконференція. Було сказано, що у СІЗО номер 3 провели розділ ремонти і нема з ними зв'язку. Суддя знову переніс справу і сказав, що раз нема зв'язку, давайте ми його доставимо. Ви зможете доставити за 6 днів? Якщо прокурори Бодро відповіли, так, зможемо, хоча я вже тоді подумав, як же вони його за 6 днів доставлять, коли з Нового Рогу до Києва це 2 етапи. Спочатку у СІЗО Дніпропетровська, а потім у СІЗО Києва, Лук'янівське. Це мінімум 2 тижні. І, тим не менше, вони пообіцяли. На наступному засіданні вони його не доставили і сказали, що треба 2 тижні. Тільки після 8 липня це може бути. Суддя розвів руками, переніс 4-те, це засідання, 30 липня. І ще зауважив, що у вас нема в справі постанови про продовження строків кримінального провадження. Будь ласка, забезпечте, щоб ця постанова була. Прокурор погодився.
30 липня був інший склад колегії суддів, інший головуючий. Тільки один з трьох суддів був той, що був на трьох попередніх засіданнях. І все йшло, не мов би. А я приїздив кожного разу, бо намагався взяти на поруки, бути поручителем Юрія Гупала. Все йшло, не мов би, як мало бути, але в кінці виявилося, що таки нема цієї постанови про продовження в темі кримінального провадження. І що остання постанова каже про те, що термін закінчився 5 травня. Звідки випливає, що всі останні дії були незаконними. Затримання, взяття під варту, слідство – все це абсолютно незаконно, якщо цієї постанови немає. Суд м'яко дорікнув прокурору, що так не можна робити. Дав 5 хвилин перерви на те, що він здобув цю постанову. Через певний час він прийшов, сказав, що постанова є у Кривому Розі, її просто немає в Києві. І суддя знову приніс цю справу на сьогодні, 5 серпня, на 16.35. Але оскільки за законом за 5 діб до закінчення санкції має бути винесено клопотання про продовження її або про звільнення там, і так далі, після спливу терміну за КПК, в суботу, вихідний день, адвокат в Кривому Розі, який бере участь у слідстві, був повідомлений про те, що терміни досудового слідства подовжені, і 4 числа о 3 годині буде розгляд в Кривому Розі питання про подовження перебування під вартою, про те, що він залишається під вартою у якості запобіжного заходу. В ту ж суботу було повідомлено, який саме суддя буде цю справу розглядати. Це голова Центрального міського районного суду міста Кривий Ріг Іван Бекаров. Для нас стало доволі очевидно, що після того, як це буде зроблено, наше апеляційне провадження втрачає сенс сьогодні, оскільки він вже за іншою постановою знаходиться під вартою, причому подовжили тільки з 8 по 15 серпня, всього-навсього на тиждень. І я не знаю, що сьогодні буде згадати апеляційний суд в Києві, бо він вже за іншою постановою термін утримання під вартою продовжений, і ухвала судді Царевич вже не є, так би мовити, вона перестає вже діяти, фактично. Її скаржувати вже нема сенсу. Я був вчора в Кривому Розі, так само намагався взяти на поруки. Хочу зауважити, що суддя зробив розгляд закритим, всіх в залу вигнали. Хоча нічого, як наші адвокати сказали, а до справи ще долучився адвокат Геннадій Токар, який увійшов другим адвокатом на захист Гупала. Сказали, що єдине, що там можна було вважати інформацію з обмеженим доступом, це коди тих доріг, по яким там їздять, які і так всім відомі. Ну, тим не менше, справа була закрита. Судове засідання тривало 5,5 годин, було закритим, і публіку, яка там прийшло десь 15 активістів і журналістів, частина з них чекала до кінця, їх навіть не впустили послухати рішення. Що завжди відбувається. Навіть коли закритий процес, то вирок, рішення суду, ухвала завжди зачитується за наявності публіки. Але цього не було і тут. І суддя фактично повторив те, що було, і залишив Юрія під вартою ще на тиждень. І, як на мене, тиждень не вистачить, щоб завершити слідство, я в цьому абсолютно певен. І за тиждень буде знову подовження терміну ще на тиждень. І робиться це з єдиною метою – не дати нам провести апеляційний розгляд цього рішення в апеляційному суді вже в місті Дніпропетровськ. Ну, така сумна
історія, вона, як в мій погляд, доводить, що це якась гра з боку прокуратури, яка робить все, щоб апеляційне провадження не відбулося. Це дуже сумно, ми просто змушені в цій ситуації перейти до активних публічних дій. Ми хоча ніколи не робимо цього, раніше не робили. До рішення суду обговорювати можливі варіанти, там, коментувати ці речі, бо суд має бути незалежним. Але знаєте, коли така відбувається гра в одні ворота, і така, ну, можна сказати, ганебна гра, як так сказати, то ми перейшли до активних публічних дій, ще в Харкові провели прес-конференцію, коли все це знали. В понеділок, вчора провели пакет Генеральної прокуратури, сьогодні проведемо прес-конференцію, будемо нарощувати цю публічну кампанію на захист Юрія Гукова, який, на мій погляд, абсолютно необґрунтовано обвинувачується в скорі злочину, який ми інкримували. Ну і будемо далі вивчати цю ситуацію більш детально на інших справах, щоб зрозуміти, що це таке. Це кампанія якась проти добровольців. Наскільки обґрунтовані обвинувачення, як це взагалі розсіювати. Ну, сьогодні, так мовити, ми не готові робити висновки, але перші враження ми хочемо з вами поділитися. Хочу передати слово адвокату.